9 жовтня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Згорів ущент. У селищі Мирному вогнем охопило одноповерховий приватний будинок. Пожежа знищила дах, стіни, стелю та майже все майно. За попередньою інформацією, зайнялось через вибух газового балона. Минулось без постраждалих. Депутатські розбірки. Члени парламентського комітету з питань енергетики влаштували публічну порку голові комітету Андрію Герусу через непогоджену правку, яку нардеп вніс до законопроекту в день голосування. І все б нічого, але саме після цієї маленької і непомітної зміни в документі одна компанія енергетично незалежної України почала закуповувати російську електроенергію. Ба більше, перша поставка кремлівських кіловатів уже відбулась у вівторок 1 жовтня. Наслідки можуть бути фатальними для української енергонезалежності. Експерти вважають, Росія неодмінно скористається енергетичними важелями для політичних маніпуляцій. Тому це рішення пана Геруса необхідно терміново переглянути. Вноситься лобістські питання на користь якогось певного олігарха. І коли ми почали відслідковувати, хто ж це може бути тим олігархом, ми побачили, що це група «Приват», яка буквально вчора закупила цю електроенергію. Група «Приват» це відноситься до Ігоря Коломойського. Я зараз буду з цим розбиратися і буду готувати депутатський запит або звернення відповідно правоохоронні органи по цій якраз ситуації, яка виникла. Найкращі вчителі регіону в обласній адміністрації нагородили 20 педагогів. Їх обрали за результатами конкурсу. Оцінювали методи вчителювання та досягнення учнів. Нагородили квітами, дипломами та грошовими преміями. Кожному по 15 тисяч гривень. Комісія оцінювала їхні здобутки по 4 критеріям. Це і вклад в інноваційну освіту, нові навчально-методичні практики, це і здобутки дітей та вихованців шкіл. Така премія щорічна, це вже 20-й рік, коли ми нагороджуємо від обласної державної адміністрації наших кращих педагогів. Для мене вчитель – це людина, яка хоче, мабуть, віддати своє серце дітям, тому що відчуває дійсно в цьому потребу, яка хоче змінити на краще майбутнє і тому вкладає все це у дітей. І, мабуть, якби можна було повернути все це назад, я б повторила точно те ж саме цей шлях, тому що це моє. Від 1 до 17 градусів. Таким був перепад температур за останній тиждень. Через різку зміну погоди погіршується і настрій, і стан здоров'я, кажуть лікарі. Тому в цей період дуже легко підхопити осінні болячки чи згадати про старі недуги. Як від цього вберегтись, наші журналісти розкажуть. Різкий перепад температур і тиску не витримають навіть здорові судини. Люди скаржаться, зміна погоди дуже впливає на самопочуття. Дуже сильно головні болі, настроєння дуже погане і самочувствие теж дуже погане. Ну трошки сустави болять. Продуктивність упала до мінімуму. Найбільш вразливі – люди з хронічними захворюваннями серцево-судинними та шлунково-кишкового тракту. Їм лікарі радять не забувати приймати ліки і регулярно приходити на консультацію. Людям, що страждають на гіпертензію, наприклад, або гіпертонію, дуже важливо ретельно вимірювати тиск щодня. Люди, що страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту, тобто язва, гастрит, зараз мають суворо дотримуватися з дієти. А щоб не підхопити вірусних захворювань, треба привітрювати приміщення і не перегріватися. Та вже починати робити щеплення проти грипу. При гіпертонічному кризі у жодному разі не можна збільшувати дози ліків, щоб знизити тиск. Для цього є спеціальні препарати. Загострити захворювання може й зміна харчування, каже кардіолог. Ми починаємо їсти дуже багато солоного, багато м'яса і менше свіжих овочів і фруктів. Тому потрібно стежити за раціоном і пити трав'яні чаї з м'яти та ромашки. А якщо дуже болить голова, зробити масаж та вжити знеболювальний чи заспокійливий засіб. Олена Кузьменко, Ірина Ухіна, Сергій Ведмідь. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Наступної 16:30. Більше інформації те, що залишилось за кадром, шукайте на нашій сторінці в Інстаграм та в Телеграм-каналі. До зустрічі в ефірі.